Я, чесно кажучи, ну взагалі не споглядала за політичною ситуацією в країні. В мене є подруга, якраз яка займається. Тобто в неї є організація, яка саме займається політичною діяльністю. Я навчаюся в Харківській академії мистецтв. Ми жили разом з нею в гуртожитку. І якось там у третій ночі вона приходить до мене, десь, може, це за тиждень до вторгнення було, і каже: «Да, що там? Стрьомно, типу, зараз Росія нападе». А я взагалі не мала гадки, що відбувається. І, типу, після того я почала трохи так входити в цей контекст. В мене війна почалась саме в гуртожитку. У нас було там 100 людей. Ну, я б не скажу, що було прям страшно якось. Через те, що було багато, багато людей, в яких була мета намагатися жити в цьому, там ми в підвалі жили в гуртожитку. Тобто, перший день нам здавалося, що та ладно, зможемо пожити ще на поверхах в кімнатах. Типу, будуть тривоги, будемо виходити. Я в Краматорську, коли була, і в 2014 році почалось вторгнення. Ну, у нас такого не було, що ми прям в підвал спускалися. Типу, ми якось нам вдавалося перечекати обстріли в хаті за стінкою, наприклад, яка несуща. В Харкові в нас там був хлопець з Донецьку, і він сразу сказав, що ні, ми тепер живемо в підвалі. Ми такі, ну добре. Ми як друзі його спустилися, але деякі не вірили, але в першу ж ніч всі там вже спали і жили. І ми так десь 2 тижні були. Намагалися ще займатися волонтерською діяльністю. Організовували там їжу для військових, всяке таке. І потрохи студенти роз'їжджалися. Саме я там з моїми друзями, ми залишилися останніми. У нас там 4 людини, тобто було 100 людей, а залишилося 4 під кінець. Я їх прям вмовляла поїхати. Бо, типу, коли у вас залишається 4 на одну велику будівлю, ну це вже трохи стрьомно. І я вмовляла своїх друзів поїхати, бо там вже не було сенсу залишатися. Місто обстрілювало все більше і більше. І ракети долітали вже до центру і близько до нас, бо ми саме там і знаходилися. Тільки через там 2 дні перемовин з моїми друзями я їх вмовила все ж таки поїхати. І ми їхали в евакуаційному потязі от до Львова якраз. І потім у Львові нас тут прихистила академія мистецтв. Ми жили тут в гуртожитку. Ну, почали навчатися. Типу, через деякий час відчули це, ну, вайб Львова в перші місяці війни, що тут є тривога, і типу, ми ховаємось, але ми знаємо, що тут ніби нічого не станеться після досвіду в Харкові. Мене взагалі ніяк не торкало, знаєте, оця вся штука з тим, що я не можу поїхати додому. Навіть коли я почала працювати влітку над проєктом, мене це якось не викликало ніяких емоцій. Я відчувала, що я хочу зробити цей проєкт, і в мене є мотивація, я його робила. І от буквально за день до презентації аудіо в мене щось таке прям нахлинуло, і в мене, ну, я прям всю ніч думала, і я зрозуміла таку річ, що чисто в теорії я можу поїхати в Краматорськ. Типу, на той час люди їздили туди, і я можу так, умовно, ризикуючи життям, туди поїхати, щоб побачити цей дім, квартиру. Але я зрозуміла, що, ну, от зайду я в цю хату, але це домом не буде, бо там вже немає родини моєї. Вона виїхала до Львова, там немає собаки. Батько, він зараз військовий, його теж там нема. І це вже не буде тією квартирою, тим домом, яке воно було до цього. І в той момент стало зрозуміло, що дім для мене це відчуття, ну, родинної безпеки якоїсь, коли ти з близькими людьми. І от, наприклад, знаєте, як тварини, вони ж коли в небезпечному просторі, вони сплять, ну, так, клубочком, прикриваючи усі важливі органи. І, типу, ну от коли ти можеш спати до гори животом, оце є дім. Ну так. Я дуже чекаю, звісно,
щоб повернутися додому, і типу, я не сприймаю, наприклад, Харків. Я там жила останні 3 роки, я не сприймаю це як дім. От саме в Краматорськ хочеться повернутися. І в мене зараз хлопець з Донецьку. Ми вдвоєм з ним чекаємо, поки все це закінчиться. І я відчуваю, що є сенс навіть повертатися, ну, спочатку в Краматорськ, звісно, але потім, ну, ніби треба їхати в Донецьк, і там після деокупації буде дуже велика потреба в людях, в яких є сили на те, щоб відбудувати навіть культурно той регіон заново. Ну, Краматорськ до 2014 року – це взагалі ж, ну, така, така, знаєте, певна, твердо стояща провінція. Тобто це дуже невелике місто було. Потім, коли окупували Донецьк, звісно, туди переїхало дуже багато людей. Тобто там дуже багато громадських організацій. І я б не сказала, що вони наповнювали місто мистецтвом, але культуру вони точно підіймали догори, бо, наприклад, навіть «Вільна хата», яка з'явилася у 2014 році, ну, мені здається, що це така найпотужніша була організація у місті. Бо, ну, типу, все, що стосувалося культури і мистецтва, все, що я могла спожити у місті, то вони робили. Ну, я намагалася приймати участь. У нас навіть був досвід у школі, в якій я навчалася, зробити такий самоорганізований простір, де ми намагалися робити мистецькі вечори і, типу, дивитися фільми, обговорювати це все. І, ну, збиралися. Там є, там була завжди молодь, яка до цього схильна і, ну, така жадала цієї такої ніші в місті, щоб вона з'явилася. Ну, от останні роки, насправді, що мені здається, дуже влучно було, це коли «Вільна хата» запустила такий великий проєкт інтенсивів на 9 місяців, коли туди почали приїздити митці, які проводили лекції і прям, знаєте, майстер-класи. Ну, типу, Петро Арміновський приїжджав, Антон Романов, наразі Антоніна. Кураторкою була Женя Відіщева, режисерка з Києва. І, типу, тоді, коли почали приїздити люди, які почали, ну, з досвідом, та, і почали цей досвід давати тій молоді, в якій є сила і енергія на те, щоб цим користатися, тоді там почало щось відбуватися. Тобто більш яскраво стало бачно, хто музикант, хто художник і так далі. Просто наразі всі ці митці, такі молоді, які там тільки почали формуватися, вони роз'їхалися, хтось поїхав навчатися, і буквально 2 роки почалось повномасштабне вторгнення. І, типу, не було часу на те, щоб вони повернулися і дали місту те, що вони здобули. Я думаю, що це, ну, тільки-тільки буде відбуватися до того, що прийде час. Просто таке місто і взагалі всі, регіон такий, що там є про що казати. Досить гучно. І я думаю, що то ще прийде час. Ну, я, наприклад, зараз намагаюся більше інформації дістати з цього приводу, бо, ну, що відбувалось, наприклад, в Донецьку до 14-го року, що там було з мистецтвом. І я зараз вже маю більше інформації, наприклад, про ізоляцію, про те, які митці там були і що відбувалося. І з тим, що я маю, наскільки я розумію, після 14-го року митці, які були, ну, родом з Донецької області, можливо, вони навіть не працювали там, але, ну, були певні, ну, реакції на події, які відбувалися. Ну, і воно точно змінилося саме в тому плані тих митців, що були. Я просто можу сказати тільки так, знаєте, як по підручнику прочитавши. От, і воно точно було. Просто, ну, знаєте, більше як реакція, напевно. Не думаю, що це була прям якась тотальна зміна. Але в моєму підлітковому житті, яке там було, і, типу, комунікації, сприйняття дуже мінялося, бо діти, які виросли вже в ті часи, коли почалась війна, і в таких містах прикордонних, то ми розуміли, що треба мати позицію, бо навіть в школах, в молодших класах починалися дискусії між дітьми, хто що і так далі. І це, напевно, як результат дало такий темп для життя. Типу, ти маєш розуміти, за що ти, за те або за те.
в перші тижні в 2014 році, коли все почалось, не було зрозуміло, що це таке. Ну, типу, я ж дитина, я новини не дивлюсь. І, типу, для мене перші думки було, що ну дійсно, мабуть, просто люди півстали, типу, населення і всяке таке. Потім згодом всі зрозуміли, що таке сталося, що то просто Росія вторглася. Але діти, вони ж просто впитують те, що в родині відбувається. Позиції батьків. Ну, бо дитина в 12 років не може ну, політичної якоїсь думки мати такої стабільної. Ті діти, які росли в родинах, які мали тягу до окупантської влади. Ну, в мене прям дуже ярі були з ними постійні спори, бо мій батько, він відразу такий, все, ми займаємо позиції, ми носимо вишиванки, в нас в машині він відразу прапорок повісив. Ну, тобто, хто, ну, який шаг він міг зробити, такий він не робив. В, знаєте, міру можливості. Тобто, хтось повісив прапорок в машині, а хтось пішов на мітинг. Ну, тобто, хто що міг. Діти сварилися, типу, коли тобі 12, в тебе там дві подруги, і в тебе, бац, вже нема подруг, ну, типу, в школі це горе, коли в тебе, наприклад, з тобою хтось не хоче спілкуватися. Я б не сказала, що це було, знаєте, так, типу, більшість. Це, скоріше, були одиниці таких людей, які, ну, сперечалися з проукраїнськими дітьми. Ну, тобто вони намагалися, скоріш, нічого не казати. Просто якщо так вивести, ну, знаєте, з-під тяжка. Ну, були спори. І навіть були такі, ну, мені здається, це провокації від вчителів були для таких дітей. Вони там, вчитель географії, наприклад, все, я запускаю флешмоб, давайте ми всі робимо фотки на фоні прапору України. І, типу, всі діти, ну, тобто, це вже оце. Тобто, хто вішає флажок в машину, а яка дитина фоткається на фоні прапору України. І потім на стіні в школі всі висять. І всі ми розуміємо, хто тут до чого. Той, хто не мав відношення до жовто-блакитних кольорів і не вішив своє фото. У мене є такий досвід, як, наприклад, от родина проукраїнська, але має проросійських друзів, іншу родину. Я б не сказала, що прям якось намагалася розірвати ту дружбу або щось таке. Про це просто не говорили. Ну, приймали, що так і є. Ну, у кожного є своя думка. В дружніх колах, ну, наприклад, моїх батьків не було прям якось сварок, але все ж таки іноді я як дитина споглядала, як, наприклад, там мої батьки починали, ну, знаєте, як якесь свято, типу, трохи випили, і тоді проявляється це все. Бувало таке, що все ж таки доходило до конфлікту, але ну, все досить швидко вирішувалося. Там аргументи були прості. Я як дитина, ну, я пам'ятаю, що я дуже багато повторювала і собі, і там з мамою, коли розмовляла. Ну, мені в моїй дитячій голові не вкладалося, ну, а чому це відбулося, ну, саме з нами? Як це можливо? Чому так стається, що, ну, знаєте, просто відчуття цінності свого життя. Типу, ти коли дитина, все крутиться навколо тебе. І здається, що це неможливо, що до тебе таке притягнулося. І особливо це відчувалось, наприклад, під час обстрілів. Типу, коли ти дитина, тобі треба вночі тащитися у цей коридор і, типу, ховатися. Ну, було незрозуміло. Але, ну, що змінити? Я не думаю, що я могла в 12 років ну, так мислити, типу, що щось змінити. Та я думаю, що там нема нічого такого, що щось було зроблено не так. Ну, все відбувається ніби як треба. Ну, типу, зрозуміло, що ну, болісно так від того, що відбувається зараз і до чого воно все призвело. Але це ніби мало відбутися, тому що, ну, наскільки я пам'ятаю, от в 14-му році дуже багато розмов серед нас, там, дітей було про те, що от Західна Україна, вона взагалі не розуміє, що там ми тут робимо, вони нас вважають чужими. Були діти, які, звісно, повторювали слова своїх батьків, які казали, що та вони там всі, нас постійно конфлікти, вони нас не сприймають, діалогу в нас не буде і всяке таке. Я думаю, що зараз
У нас є шанс, аби таких розмов більше не було. Типу, бо якщо все зупинилось на 14-му році, ну тобто, те, що тоді відбулося, мені взагалі складно аналізувати. Ну тобто, всі події, які відбувалися, вони історично так склалися, що це сталося. От і ніби якщо подивитися в минуле, то це постійна якісь така постійна боротьба з нашим сусідом. Зараз просто якщо взяти якісь процеси, що відбувалися в 14-му році, воно ж так все замерло на 8 років. І зараз такий великий такий удар по голові, аби ну виправити щось, що тоді сталося не так. Наприклад, це питання в комунікації. А ви багато їздите, як ви бачите, чи готові ми, українці, ось почути один одного? Західна Україна, Східна Україна, Центральна Україна? Ну, мені б дуже хотілося сказати, що так, ну, але ну, реальність в тому, що ну, хтось готовий, а хтось ні. Я думаю, що ну, от буквально весною, наприклад, коли мені довелося вивозити бабусь з Краматорська, ну, тобто вони приїхали сюди, дві бабусі, 70 років, вони не можуть комунікувати, їм складно. Ну, вони виїхали тільки з міста під обстрілами. Це ще сталося, коли буквально два дні тому прилетіли на вокзал в Краматорську. І вони виїжджали, і вони не можуть. Ну, вони приїхали пізно ввечері у Львів. І я не знаю, як вони б комунікували тут з людьми, якщо б я не приїхала на вокзал. Бо всі ці центри, наприклад, поміч переселенцям, все дуже бюрократичні процеси, і там ніби через поток людей відсутня якась навіть вже людяність, і з ними ну, складно трохи було. Тобто дві бабусі, які не знають, що їм робити, вони і не дізнались би. Я ходила, і за них все це діснувалося. І зараз, ну, я думаю, що серед молоді, от я так спілкуюся зі своїми сверстниками, і то вони з ними простіше, бо ну, якось радує те, що росте дуже рівень свідомості і обізнаності в процесах, і якось ну, більш френдлі такі всі серед молоді, але серед того покоління, що до того було, тим паче у Львові, такому консервативному місті, ну тут складно. Ну, тобто мої бабусі, вони мають тут подруг тепер, такі ж жінок, які приїхали, але вони не мають подруг серед львов'янок, наприклад. І комунікація там відбувається набагато складніше, бо вони вже гнучність ця відсутня. І, тобто це не так, що хтось краще, а хтось ні. Це я думаю, що теж можна буде подивитися часом, як, наприклад, моє покоління, коли виросте, буде це вже вибудовувати, ці відносини між регіонами.